Доброго дня, вітаю вас. Гордимося вами, що ви насправді неймовірно класно показали такі результати, 34 медалі. І, зокрема, вам як було розпочинати взагалі і перше золото? Розкажіть про свої емоції. Що ви тоді відчували, чи взагалі щось вже відчували? Чи, можливо, вже настільки за 3 місяці підготовки втомилися, що вже просто було так, я зробив те, що мав? Знаєте, тут це не тільки моя заслуга, що команда має стільки нагород. Це заслуга оргкомітету, тренерів, самих хлопців, самі, які працювали, не покладаючи сил, і робили неможливе, тому що втомлювались, травмувались, продовжували тренування. І, знаєте, скажу про себе, що коли вже приїхали в Німеччину, були настільки втомлені, що я казав, я вже не хочу ні змагань, нічого не хочу, я хочу просто тупо додому. І все. Але після відкриття з'явилися сили, з'явилися бажання, і почали хлопці змагання. І саме я відкрив золото наш кошик, і хлопці показували, до речі, неможливі результати. Такі результати показували вони, ну, вперше, тому що були коли контрольні заміри, заліки, то хлопці були зовсім інші результати, а тут кожен покращив свої результати, причому там, ну, до таких значно, так? неймовірних результатів, що ніхто не очікував. Ви брали, українська збірна брала участь саме в змаганнях із 9 видів спорту. Розкажіть, будь ласка, про них. І, знову ж таки, ви зараз кажете про те, що хлопці і дівчата теж були, так? Дівчата ж теж представляли Україну. Так. Дівчата також були. Розкажіть про те, які були види спорту, в чому брали участь, в чому продемонстрували, яким би він не був, звісно, результат, але ну, от, якось так виходить, що говоримо зазвичай про найвищі результати. Хлопці всі показали найвищий результат. Я пишаюся кожним, незважаючи на результат. І Україна брала в 9 видах спорту. Вперше, взагалі, на інвіктусі це був теніс. Україна достойно боролася. Да, немає там призових місць, але це була така боротьба, що весь світ приходив вболівати за Україну. І це надихало, це давало нам змогу продовжувати боротьбу. І вперше Україна в змішаному складі взяла участь в регбі на візках. Ми взагалі ніколи не грали в регбі на візках. Це вперше сіли і показали достойний результат. Всі нами захоплювалися, казали, що до такого рівня, як ми за один день доросли, в них йшло часу від півроку до року. А ми за одне тренування і працювали, ну, достойно, навіть одну перемогу мали в регбі і програли також з невеликим відставанням. Це так надихало нас. Ось розкажіть про саму систему. Тобто ви не тільки той, хто ну, на іграх нескорених, кожен спортсмен не виконує лише норматив, так би мовити, по конкретно одному якомусь виду спорту. Ви і пробуєте усе, ви і баскетбол тут і штовхання ядра, якби були ще і змагання на рапірах, то і там би брали участь. Наскільки ось це все взагалі, ну, атмосфера ж реально виходить, має бути неймовірно класна. Йдеться не тільки про самі змагання, а йдеться про якісь інші сенси. От для вас, якими вони були? Знаєте, оці емоції, які ти там відчуваєш, переживаєш, їх неможливо передати словами. І я би радив кожному ветерану спробувати себе саме в спорті. Саме от Invictus, ну, є безліч платформ, і спробувати себе відчути цей адреналін, можна навіть так сказати. Це сім'я така, вона дуже, дуже крута, вона зцілює, я кажу, що Invictus зцілює поранених, він дає їм шанс жити по-новому, він дає їм, відкриває для них нові горизонти, і хлопці роблять неможливі речі.
Навіть як ми спілкувалися між собою, що ми навіть не знаємо насправді на що ми здатні. Ми гадали, що ми можемо одне, а коли ти приїжджаєш на змагання, показуєш те, що ти ніколи навіть не міг собі поставити такі результати. Ну, це неймовірно круто, щоб просто це навіть і пережити, і шкода лише, що кожен ветеран може брати участь лише один раз в цих змаганнях. Але, як ви кажете, є різні майданчики, то можна і долучатися далі. І ще одна мета – це розказати якраз про нашу війну світу. Чи вдавалося це зробити, бо ми бачили на різних майданчиках, зрозуміло, що не таких, не там, де йдеться про ветеранів, про людей, які були на війні, на фронті безпосередньо. Але часом ми поза політикою, ми не будемо, ну, ви бачили самі купу разів подібні речі, з чим зіштовхуються наші спортсмени, професійні спортсмени. Чи було щось подібне тут, і чи змогли ви донести, бодай, комусь, хто ще про це чогось не знав, про війну в Україні, і як, власне, на це реагують? Знаєте, це була також що у нас така, можливо, багато хто каже, що це не має відношення ніяк до дипломатії, але це було. Ми зустрічалися з різними представниками різних сфер. У нас з директором, який виготовляє Хаймарси, МЛРС, літаки, спілкувалися з ним, розказували свої історії. Це його надихнуло, і він обіцяв збільшити підтримку України. Також були різні зустрічі, і мені здається, що нас приймають набагато краще, ніж наших політиків, бо політика це така, можна сказати, така трошки бруднувата. А от ми такі, як от говорили нам, ми світлі, щирі, приємні, і нас ну, немає того обману і там якоїсь. Такої нас сприймали набагато краще, ніж